сміється. Як ви думаєте, що воно означає? Да, ні, навіть не поняв. І клоус. Та ні, откуда ж я? Да. Ну давайте з вами подумаємо, що це могло би бути. Пов'язане з їжею. Та ні, ну не можу. Може бути сумка. Кльоцки якісь. Мабуть, це колесо фортуни. Та или може бути щось маленьке, як кляйне, от, типу такого. Картошка. Что-то связано с кофе, да? Это может быть кофе глиссе, нет? То есть такая, может быть, смачная якась бублик, она в форме колеса. Диклёсся. Картопляні кльоцки.